давайте розпочнемо, як традиційно, як завжди, із оперативної обстановки. Наскільки вона зараз складна на напрямку на вашому, де ви перебуваєте з побратимами, як минула ніч, як проходить день, як себе поводить ворог? Загалом на східному напрямку надзвичайно напружено, в принципі, не вщухають бої цілодобові, там ледве не щогодинні обстріли, бої, сутички по всьому східному напрямку, тому ситуація дуже-дуже динамічна. І те, що зараз наші побратими з Збройних сил України, з деяких підрозділів мають певні успіхи там на Бахмутському напрямку, на інших напрямках, ділянках, це вітаємо їх зусилля, це дається дуже складно, дуже складними зусиллями, але все ж таки кожен метр відбитий окупантів – це одна капля, один плюс до руйнації цього міфа, що там величезна є армія Російської окупаційної федерації, скажімо так, окупанта. Насправді, незважаючи на те, що їх більше, що у них більше танків, що у них більше артилерії, що у них набагато більше боєприпасів, що у них набагато більше живого м'яса, українська армія, сили оборони вкотре доводять, що перемагає ідея, перемагає сила духу, перемагає мотивація, перемагає правда, правда і справедливість. От і кожна відбита посадка, кожен відбитий населений пункт, село, хата та будь-що відбита, кожен переможний бій вкотре доводить, що окупантів немає шансів на нашій землі, і їм треба пошвидше прибиратися у пакетах з нашої землі. Натомість я бачу, що вони не те, що прибиратися не хочуть, а вони навпаки посилюють свої угрупування на сході, в тому числі. Чи я помиляюся? Да, вони регулярно підводять резерви, вони регулярно поповнюють ті втрати, які вони несуть, величезні втрати вони несуть і в бронетехніці, і в танках, і в живій силі. Тобто постійно ми бачимо тільки на одному конкретному напрямку, де виконує задачі бригада Рубіж, четверта бригада Рубіж, третій батальйон Свобода. Тільки на цьому напрямку регулярно кожен день вони несуть втрати, і вони їх поповнюють. Таке враження, що у них конвейер отих от мобіків, ваняк, які навіть не знають, що вони роблять, що вони тут роблять, просто за щось там бояться і лізуть, на жаль. Так, на жаль, бачимо, що у ворога резерва достатньо. Це для нас не є великою якоюсь дійсно новиною. От, до речі, була інформація про те, що на Бахмутському напрямку ліквідували окупанта і до того ж пропагандиста. Він має позивний Карлсон, був командиром загону БПЛА, воював в складі кадирівського спецзагону «Ахмат». Тобто кадирівці зараз також там присутні? Ну, мені складно казати, я все ж таки є офіцером-артилеристом, який в першу чергу бачить на певній відстані ворожі цілі через там квадрокоптер, через там інші засоби, не хочу розповсюджуватись, як точно це бачу. Але не розбираю ні там позивного ворога, ні хто це є ворог, ні який шеврон. В принципі, там загалом то всі ці підрозділи російські, вони діють загалом по статуту, я б навіть сказав, уставу часів там війни в Афганістані окупаційні або в Чечні окупаційній війні. І вони намагаються брати кількістю, масою, хаотичністю, великою кількістю обстрілів, накриванням квадратів. І знову ж таки, коли ми вражаємо ворожі цілі, то немає можливості побачити там шеврони чи хто проти нас стоїть. Це вже задача більше розвідки, там агентури, трактувати і коментувати. От, до речі, так, у зведеннях від Генерального штабу, у коментарях зазначається весь час про важкі бої. От на практиці, що це таке важкі бої? От, що ви бачите взагалі, що вам доводиться там робити, що доводиться переживати? Це... Так. Це героїзм звичайного солдата, звичайного командира роти, звичайного командира взводу. Щодня, незважаючи на погодні умови, незважаючи на шалені обстріли, незважаючи на проблеми з логістикою, про те, що буває там так, що днями немає там, немає можливості там того чи іншого, повторюсь, проблеми з логістикою. Це стійкість кожного українського бійця, попри те, що щогодини тривають мінометні обстріли, артилерійські обстріли. Ворог пробує просуватися, їхні там ці ваньки пробують лізти, по ним стріляють, по ним наносять вогонь.
від них відбувається, їх відганяють, їх знищують, і це є щоденний героїзм. Тому, коли кажуть, що надзвичайно складно, це от постійний бій, постійні пекельні умови, постійно знаходитися під обстрілами в умовах, повторюсь, складної логістики. Це є от героїзм тисяч і тисяч звичайних українських солдат, які відбувають ці штурми.